Виступ артисти розпочали з хвилини мовчання у пам'ять загиблих військових на фронті. За 2 роки повномасштабної війни гурт не випустив жодної нової пісні та не організував жодного всеукраїнського туру. Проте за цей час всі сили та ресурс вкладали у допомогу Збройним силам України, пишуть вони на своїй сторінці Instagram. Хлопці зазначили, що наразі не дають жодних інтерв'ю та коментарів, адже їх позиція – більше робити та менше говорити. Я можу сказати, що я дуже сильно оцінюю їх роботу з допомоги армії. Жека взагалі в армії служить в Кракені. І це справді достойні сини своєї нації, які всіми силами намагаються наближати перемогу. Я дуже сильно тоді надихнувся їх кліпом про українське село. І далі вже якось почав слухати, слідкувати. Під час концерту артисти організували аукціон. Зібрані гроші «Курган та Агрегат» також передадуть на допомогу військам. Перший лот отримала Анастасія Пономаренко, яка віддала донат у розмірі 35 тисяч гривень. Я стала учасницею і розігрували лот найкращого, найбільшого фаната «Кургана» і «Агрегата». Я доєдналася до його лав. Книжка Дмитра Кулеби, книжка з автографом. Тому вона вартувала всіх коштів. З «Курганом» і «Агрегатом» я познайомилася вже 2 роки тому. Вони зразу запали в душу, тому що це «Курган» і «Агрегат». Я думаю, тут не потрібно більше ніяких слів. Про аукціон дізналася, звісно, з її сторінок в Instagram, але це не є основною метою отримати щось. Основна мета – це допомогти Збройним силам України. Дуже класні, публіка дуже захоплююча, весело. Танцюємо, співаємо. Все дуже класно. Знайома, мабуть, півроку. Мені першу пісню «Параної» включив мій хлопець. Вона мене дуже вразила. І коли він мені на 14 лютого подарував квиток, я була дуже вражена. Тому що ця група мені дуже подобається. Я знаю пісень 5-10, але захватує дух. Наприкінці концерту гурт відзвітував, що під час виступу у Миколаєві у сумі гроші за квитки та аукціон зібрали 281 тисячу гривень на потреби Збройних сил України та Головного управління розвідки Міністерства оборони. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.